Доброго дня, шановні наші гості-спікери, шановні гості глядачів у прес-залі та глядачі, які дивляться нас онлайн. Український кризовий медіа-центр продовжує свій робочий день. Я оголошую про початок прес-конференції на тему «Жахливий стан дотримання медичних прав в'язнів та необхідність підпорядкування пенітенціарної медицини Міністерства охорони здоров'я». Передаю слово спікерам. Дякую. Доброго дня всім. Ми розпочинаємо нашу спільну прес-конференцію Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини і Харківської профсоюзної групи, яка присвячена названій щойно темі забезпечення медичних прав ув'язнених та реформуванню загалом пенітенціарної медицини. З цих двох тем і Офісу Уповноваженого, і наша організація проводили дослідження останніми роками, і Офіс Уповноваженого щойно випустив спеціальну доповідь про дотримання медичних прав в'язнів. А наша організація узагальнила нашу роботу за останні 5 років і видавав такі дві книжки українською та англійською мовами, яка має назву «Реформа пенітенціарної медицини» і, власне, складається з двох частин. Перша частина відображає стан сьогоднішньої пенітенціарної медицини, жахливий стан, справді жахливий. В цьому слові у нас немає жодних розбіжностей з нашими колегами. І друга частина, як все ж таки здійснювати реформу цієї медицини, щоб вона припинила бути жахливою. Ну от ми зараз будемо говорити на цю тему. Хочу представити всіх учасників прес-конференції. Зліва від мене уповноважена Верховної Ради з прав людини Денисова Людмила Леонтівна, поруч з нею її представник з питань дотримання прав людини в місцях несвободи Наталя Леонідівна Бородич. Я, Захаров Євгеній Юхимович, директор Харківської профсоюзної групи. І справа від мене Михайло Васильович Романов, кандидат юридичних наук, доцент Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого і експерт нашої організації з питань кримінально-виконавчого права. Так, я хочу надати слово Людмилі Леонтівні, будь ласка. Дякую. Євгеній Юхимович, доброго дня всім. Дійсно, тема, яку ми сьогодні будемо обговорювати, жахливий стан дотримання медичних прав в'язнів і необхідність підпорядкування пенітенціарної медицини МОЗ, ну, дві тези – про стан і про вирішення проблеми. У 2016 році Міністерством юстиції України було прийнято рішення, що треба реформувати саму пенітенціарну службу і її медичну частину, маючи на увазі додержання прав на медичну допомогу. Чому вони це зробили? Вони, приймаючи рішення, констатували, що існуюча система пенітенціарна, вона не відповідає ні гуманізації відношення до в'язнів, ні європейським стандартам. І що саме в'язні не отримують кваліфіковану медичну допомогу, і тому потрібно реформувати. Була така прийнята концепція, яка була розпочата в її виконання у 2018 році, і завершення планувалося вже з усіма висновками і результатами в 2020 році. Що саме було передбачено стосовно медичної реформи в частині реформи пенітенціарної? Треба, вони хотіли, ці розробники і потім виконавці, досягти три такі мети. Перше – це незалежність лікаря в керівництві установи, неупередженість в встановленні діагнозу цим в'язням і надання якісної медичної допомоги засудженим особам, узятим під варту. І потім планувалося, вже коли вони досягнуть цієї мети, передача всіх цих функцій
від Міністерства юстиції до Міністерства охорони здоров'я. Що відбулося? Цією реформою було запроваджено, створено ЦОЗ ДКВС, Центр охорони здоров'я. Дійсно, таким рішенням Кабінет міністрів в 2017 році 1 листопада створив. Тобто на сьогоднішній день, вже п'ятий рік, така установа є. Для того, щоб написати в тому числі ту спеціальну доповідь і вже зробити висновки, як реформа реалізована, як мета досягнута, і що зараз отримують, які медичні послуги, як дотримуються права в'язні на медичну допомогу, ми зробили, починаючи з 2018 року по 2021 рік, 253 моніторингових візита. Ми 100% перевірили кожну медичну установу. Кожну. Щоб не говорили про те, що якась вибірковість. Ми кожну перевірили і не один раз. Потрібно сказати, що ми їх перевірили. І тому у нас є така спеціальна доповідь. Що стосується до виконання мети незалежність лікаря від керівництва установи. Ну що можна говорити, якщо в 70 відвіданих установах, тобто у всіх 70 установах, немає медичних кабінетів. Як огляд відбувається? Ну от, в будь-якому місті. А ввечері взагалі, коли потрібно надати медичну допомогу або оглянути, це відбувається в камері, в присутності і працівників колонії, і інших в'язнів. В 30% всіх цих установ немає медичний огляд на тілесне ушкодження, відбувається теж в будь-якому місті. І в присутності безпосередньо працівників цих установ. Про що ми говоримо? Яка може бути незалежність, якщо працівник адміністрації присутній на огляді цих нанесення тілесних ушкоджень? Тобто це має намір приховати, і безумовно так і є, ми так і фіксуємо, що приховується, і ця інформація не передається правоохоронним органам. Ну, наприклад, в червні 2021 року Дніпровська багатопрофільна лікарня номер 4. До хірургічного відділення цієї лікарні було госпіталізовано засудженого з діагнозом правобічний пневмоторакс та переломами 5-7 ребер. Наші монітори перевірили медичну картку, запис в журналах, нічого не було зроблено. Тобто, зрозуміло, що ніхто і не повідомив правоохоронні органи про нанесення таких тілесних ушкоджень. Безумовно, ми звернулися до генерального прокурора, генеральний прокурор надав припис, щоб усунули всі негаразди, які там були зроблені. Так же само, Стрижавська багатопрофільна лікарня номер 81, встановлено, що з Літинської колонії 123 засуджений був направлений з попереднім діагнозом гострий панкреатит. Але потім з'ясувалося, що у нього є внутрішня кровотеча, розрив селезенки і інше. Ми перевірили, нічого в медичних журналах не записано, в картки не записано, органи правоохорони не повідомлені, безумовно, ми це зробили за них, для того, щоб право людини було забезпечено. Що стосується другого принципу, другої мети, яку хотіли досягти Міністерство юстиції, скажімо так, да? Неупередженість встановлення діагнозу в'язня. 80% перевірених слідчих ізоляторах і 40% установ виконання покарань медичними працівниками не фіксуються соматичні захворювання в'язнів. Що це означає? Що їх ніхто не надає ніякі ліки, а вони тільки надаються такі, знаєте, симптоматику. Ну, температура – хорошо. Давайте від температури дамо. Ніхто захворювання не лікує. Ще таке є. Розумієте, лікар встановлює, що у нього поганий слух, а його відправляють діагностувати зир. Ну, тобто в іншу діагностику. Ну, тобто кому це потрібно? Наприклад, в результаті візиту медичних частин Сумського СІЗО. Тобто, щоб ви розуміли, ми кожен рік, кожне СІЗО перевіряємо.
Тобто і 18-й, і 20-й, і 19-й, і 21-й, і Суми, і Кропивницький, Дніпровська, опять же, колонія номер 4. І я можу їх перелічувати. Тобто в медкартах ніде не пишеться про соматичне захворювання. Тобто не ведеться облік. До чого це приводить? До хронічних захворювань, а така допомога потім в'язням не надається. Медичні працівники не приймають рішення про перевезення, етапування хворих в'язнів до лікарень МОЗ та лікарень ЦОЗ ДКВС. Вони лише пропонують адміністрації ДКВС це зробити. А адміністрація ДКВС не вважає за потрібне привозити таких людей. І тому це загострилось питання ще в умовах ковід. Розумієте, що вони практично там і по 10 місяців не привозили людей, хворих на туберкульоз. І вони були разом, от, наприклад, Бучанська колонія, ми всі знаємо цей приклад, коли ми вже просто втрутились в цю ситуацію і завдяки просто впливу там на Національну гвардію, вони самостійно це перевезли цих людей, щоб вони вже не наражали всіх інших на захворювання на туберкульоз. Надання якісної медичної допомоги засудженим і особам, узятих під варту. 90% медичних закладах нами виявлено, що немає медичного обладнання, не укомплектовані медичними працівниками, відсутні вузькопрофільні лікарі в місцях попереднього ув'язнення і так далі, можна перелічувати. Тобто, коли ставилась така мета, вона не досягнута. Несправність рентгенівського, флюорографічного апаратів теж можна перелічувати майже всі СІЗО, особливо розповісти про київський слідчий ізолятор, що там взагалі люди, які утримуються, їх же багато, понад 2000, і вони потребують і рентгенологічного обслідування, і флюографію зробити. Нічого не відбувається. Тобто зараз, от вже 18-19, вже 22-й рік, вони нібито будуть приймати рішення щодо можливості якогось відремонтування старого обладнання, яке може запрацює, а може не запрацює. 80% відвіданих медичних частин немає ні психіатрів, ні стоматологів, ні функціоністів. Тобто, і вони спеціальні такі профільні послуги надають сімейними лікарями. Сімейні лікарі, вони не, це ж, вони не можуть встановити в тому числі психіатричне захворювання і надати належну медичну допомогу. Неукомплектовані штату медичних працівників медичних частинах, по крайній мірі, до несвоєчасного, неналежного надання медичної допомоги, і що в умовах коронавірусної хвороби є неприпустимим. Ну, можна сказати, приклад, Бориспільська виправна колонія, да, ми всі пам'ятаємо, як там повністю був спалах цієї коронавірусної інфекції, тому що просто не було кому послухати, там був стоматолог і фельдшер, який не міг просто надати сучасну медичну допомогу. Що відбулося? 44 захворіли. Після того, як ми там визвали всіх лікарів, вони виявили 44, один помер. Тобто це говорить про те, що зараз, звісно, відкрито кримінальна справа, але людини немає. З 19-го року аптеки багатопрофільних лікарень не забезпечені препаратами загальної анестезії і медичними препаратами, при яких можна було б зробити операцію. І нами встановлено, що, наприклад, в Львівській багатопрофільній лікарні купа людей, хворих засуджених, чекають планової операції. Але не можуть тим зробити, тому що просто нема зробити чим анестезію. Так, ми добилися того, що епідуральну анестезію зараз їм поставили, а загальну – ні. 3 роки майже вони не можуть цього зробити. Реформування в медицини ДКВС, установи ДКС передбачало інтеграцію пенітенціарної медицини в державну систему охорони здоров'я, щоб вони поєднали, щоб був єдиний реєстр, щоб людину могли записати в будь-яку там лікарню для того, щоб вилікувати йому хворобу. Ну, на цей час нічого не зроблено.
І ви знаєте, от дуже свіжий приклад. Буквально на цьому тижні я була в в'язниці в колонії номер 16. І там засуджені, це первоходки, як кажуть, людина вже через 2 місяці звільняється. Вона вакцинована, але сертифіката немає. Є тільки довідка про те, що і зроблені ці вакцини. Як вона може поїхати додому? І ж не пустять жодний транспорт. І тому потрібно це ж, всі ж питання вирішити. Потім не 90% працівниками медичних частин не виконуються ці надані рекомендації профільними лікарями. Тобто вони їх надані, а вони так записані на папері і нічого не робиться. Тому це просто, це ж не може бути, вона вилікувана тоді, ця людина. Потім, що стосується невилікувана хворих. Ну, тут я вважаю, що держава негуманно відноситься до цих людей. Вони з такою хворобою подальше і відбувають покарання, і звільняються тільки вже в останні дні свого життя. І я думаю, що це теж потрібно вирішити. Що стосується психічно хворих? Ну, психіатрів взагалі немає. Скільки ми не зверталися, просто їх не можна знайти. І тому, коли людина утримується, у якої психічне захворювання з іншими, за неї ніхто не слідкує. Потім, і у нас таких багато прикладів, що є приступ, і є вже ті, які постраждали, або матеріально постраждали, або і фізично постраждали ці люди, які разом знаходилися з цим психічно хворим. Що хотіла б сказати, підсумуючи? Можна довго розповідати про те, що ми встановили, але треба сказати, що, наприклад, туберкульоз, ВІЛ, гепатит, тобто в 100% медичних частин ми встановили, що не дотримується інфекційний контроль під час лікування осіб, ну, наприклад, хворих на туберкульоз. Тобто людина може захворіти в в'язниці набагато швидше і набагато складною хворобою, ніж на волі. І це просто вражає такі результати. Підсумуючи, знову ж, зважаючи на те, що вже 5-й рік нібито відбувається реформа медичної служби в пенітенціарних установах, крім того, що був створений ЦОС ДКВС, нічого не відбулося. Цілі і завдання, які вони ставили себе, не досягнуті. Досі лікарі всі залежні до адміністрації установ ДКВС. І треба сказати, що надання медичної допомоги в'язням знаходиться не то, що на рівні 2017 році, воно стало ще гіршим. І тому на сьогодні не відбувається і передача від Мін'юсту до МОЗу цих надання медичної допомоги. Тобто в вересні 2021 року координаційна рада, коли засідала реалізація національного превентивного механізму, яку я очолюю, в присутності, в тому числі заступників міністрів інших міністерств, пані Олена Висоцька, це заступник міністра юстиції України, з всією відповідальністю сказала, що є політичне рішення на виконання цієї концепції реформи пенітенціарної служби передати все ж таки медичні частини і надання медичної допомоги від Мін'юсту Міністерства охорони здоров'я. Там же була присутня заступник міністра охорони здоров'я. Ми думали, що все, дякую всім, разом, громадськості, уповноваженому, ми досягли цієї мети, що зараз буде це реалізовано. Так ні, нічого не відбулося. Крім того, що була напрацьована стратегія нова реформування пенітенціарної системи до 2026 року та затвердження плану заходів на 2022-2024 щодо її реалізації. І була там така написана стратегічна ціль номер 3.
забезпечення права на охорону здоров'я та належне медичне обслуговування в установах виконання покарань для слідчих ізоляторів, де не передбачається передача всіх цих функцій Міністерства охорони здоров'я. Тому вона мною, як уповноваженим, погоджена не була. Тому я дуже сподіваюся на підтримку і на подальшу співпрацю правозахисних організацій, Харківської правозахисної групи в цьому напряму, щоб ми все ж таки вирішили, щоб права на отримання медичної допомоги в'язній було додержано. Дякую вам. Дякую, Людмила Леонтьевна. Будь ласка, Наталія Леонтьевна, може ви ще щось про якісь особливості вашої спеціальної доповіді ще доповнити? Дякую, я буквально коротко хотіла б зупинитися на таких уразливих категоріях в'язнів, якими є жінки і особи з інвалідністю. Це відповідно до міжнародних стандартів, це дійсно ці категорії визнаються уразливими і такі, які мають особливі потреби. Так от, що ми з'ясували? Жінкам, так же, як і іншим, незважаючи на те, що вони є вразливою категорією, в 90% відвіданих медичних закладів не надаються необхідні медичні послуги, не проводяться професійні огляди, і якщо потрібна консультація вузькопризначених лікарів, вона також для них не проводиться. Ці порушення ми виявили у Кіровоградському СІЗО і у Кропивницькому СІЗО, і лише за втручанням уповноваженого цим жінкам, які потребували консультацію вузькопрофільних спеціалістів, було їх надано і забезпечено. Тобто всіх жінок, які це потребували, їх було вивезено і проведено огляд. Є така ж проблема з вагітними жінками і з новонародженими дітьми. Наприклад, у зв'язку з тим, що медичними частинами не забезпечується укладання договорів з закладами охорони МОЗ, ні вагітних жінок не беруть на спостереження, ні дітей новонароджених не оглядають лікарі-педіатри. І такий випадок був нами зафіксований, таке порушення було нами встановлене у Київському СІЗО. Новонароджена дитина, якій було місяць, оглядалася лише медичною сестрою медичної частини в СІЗО і лікарем-інфекціоністом. Ніяких щеплень, яка має отримувати дитина в місячному возрасті, їй надано не було взагалі. А потім ще дитина захворіла, її перенаправляли в медичні заклади МОЗ завдяки знову ж таки втручанню уповноваженого. І тому за зверненням Людмили Леонтьєвни все ж таки добилися того, що дитині було надано спостереження лікарям-педіатрам та зроблені всі необхідні щеплення. Але ж є ще багато таких прикладів, які ми не виявили, і хотілося, щоб це було не точково, а все ж таки якось системно для всіх дітей це забезпечувалось. А що стосується порушення прав осіб з інвалідністю, ми фіксуємо як порушення права на охорону здоров'я, а також і порушення права на доступність. Не секрет, напевно, що в 100% взагалі установ ДКВС немає створення належних умов для доступності для таких осіб. Немає ні пандусів, ні поручнів, ну вже не говорячи про якісь підйомники і такі інші речі. Наприклад, у замковій колонії до нас звернувся під час моніторингу, звернувся довічно ув'язнений, якому було ампутовано нижні кінцівки дуже високо, і в нього не було крісла колісного. І під час етипування до лікарні він етипувався автозаком без будь-яких пристосувань, і був змушений понад півтори години триматися за решітку, щоб його кудись там не знесло. І знову ж таки, завдяки втручанню уповноваженого, йому забезпечено крісло колісне, на якому він може самостійно пересуватися. Дуже така непроста ситуація з особами з інвалідністю, які мають першу, другу, третю групу. В Увільнянській УВП номер 11 нами також виявлено було 11 засуджених осіб з інвалідністю, в яких взагалі не було передбачено реабілітаційних програм.
Тобто, ну, вони поступили, їм повинні проводитись певні заходи, вони їх не отримують, а всі, їх хвороби загострюються, і потім, ну, це призводить до дуже тяжких наслідків. Знову ж таки, за результатами візиту, за втручанням уповноваженого, забезпечено і надання реабілітаційних заходів, і своєчасна, і необхідна діагностика. Це, якщо коротко, в мене по уразливим групам населення. Дякую. Дякую, Наталія Леонідівна. Ми можемо підтвердити все, що говорилося раніше. Немає ніяких заперечень, сперечань з цього приводу. Ситуація вкрай жахлива з цим. І більше того, мушу сказати, що за останні роки вона стала ще гірше, ніж була раніше. Стало ще гострішою. За нашими спостереженнями, так само ЦОЗ ДКВС і Міністерство юстиції, незважаючи на свої декларації, які були висловлені, зокрема, в вересні минулого року, вони не хочуть передавати Міністерству охорони здоров'я медичні частини бенефіціарних установ та 16 спеціалізованих тюремних лікарень. Але вони ще не бажають змінювати ту ситуацію, яка склалася, яка стає ще важче. Ну от в нашій книжці, оцій, вона складається з двох розділів. Перший розділ, він присвячений стану теперішньому пенітенціарної медицини. І тут є спочатку огляд законодавства, практики і конкретних випадків, і намагань реформи, доволі розлогий такий розділ права в'язнів на охорону здоров'я та медичну допомогу, де все це описується. Йдеться про реакцію Комітету міністрів Ради Європи, який, до речі, зробив такий важливий крок нещодавно, а саме розділив питання виконання рішень Європейського суду щодо ненадання медичної допомоги і щодо поганих умов утримання в пенітенціарних установах окремо. Раніше це була одна група рішень, і вона розглядалася разом, і Україна мала подавати плани дій щодо виконання цих рішень в цій групі по обидвам напрямкам, а тепер за рішенням CPT, це за рішенням Комітету міністрів, це дві різні групи, і окремо треба працювати з рішенням про ненадання медичної допомоги і окремо з рішенням щодо поганих умов утримання. Це слід мати на увазі. Що стосується ненадання медичної допомоги, то як показано в цій книжці, останні три роки Європейський суд суттєво змінив ставлення до українських справ таких. У нього тут немає більше питань права, абсолютно. Він апріорі знає такі речі, що умови утримання погані. То це свідчить, зокрема, і пілотна справа Сукачов проти України, яка була винесена в кінці січня 2020 року. Це наш адвокат, наша організація її готував також. Так і відсутність медичної допомоги також. Тут вони не бачать тут проблем права. Це призводить до того, що такі заяви дуже швидко розглядаються. Більше того, ну, вони можуть бути розглянуті менше, ніж за рік. От заява подається в лютому, а десь в жовтні-листопаді вже є рішення Європейського суду. При цьому вони об'єднують разом декілька різних справ, які не мають одна до іншої жодного стосунку, і просто виписують ці конкретні справи у вигляді таблиці, де вказують ім'я та прізвище заявника, представника, де він перебуває, перелік його хвороб, його претензії і рішення суду, що є порушення статті 3 за відсутності адекватної медичної допомоги. І сума компенсації
шкоди, яку має відшкодувати держава цієї людини. І от можуть бути рішення, де 7, 8, 10 таких аплікантів об'єднані разом. Рішення ці розглядаються вже не палатами, а тільки комітетами з трьох суддів. Вони всі прості. От це, знаєте, ну, взагалі це ганьба і сором для держави, але це так. Це так відбувається. І на превеликий жаль, як ми з вами бачимо, і наші колеги бачать в офісі уповноваженого, і ми, і інші наші колеги в правозахисних організаціях, держава нічого не хоче робити для того, щоб поправити цю ситуацію. Абсолютно нічого. Ті дії, які вона видає за кроки спрямовані на рішення цих проблем, такими визнати не можна. Ну, наприклад, що вона будує платні камери в слідчих ізоляторах з гарними умовами. Але якщо порівняти кількість засуджених, кількість ув'язнених, які можуть скористатися цими платними камерами, з загальною кількістю ув'язнених в слідчих ізоляторах в країні, це близько 20 тисяч, а в камерах ну, може бути ну, 200 людей, то стає зрозумілим, що ніякого вирішення питання тут не буде. Крім того, якщо знов-таки порівняти кількість коштів, які були спрямовані на те, щоб побудувати ці платні камери, то виявиться, що за ці кошти можна було б зробити багато чого більше, відремонтувати інші камери. І фактично це нічого інше, як утвердження дискримінації між в'язнями, різними в'язнями за рівнем їхніх доходів. Економічна дискримінація в явному вигляді. І я, мені б дуже не бажалося, щоб це було знов-таки закріплено Європейським судом, але Комітет міністрів Ради Європи чітко і ясно сказав, що такі заходи не можуть вважатися за прийнятні для вирішення цієї проблеми в одному із своїх рішень нещодавніх. Ну, ми про медицину. Да, так от, в цій книжці перший розділ про стан пенсіонарної медицини. Є великий розділ, де перша частина, великий розділ аналітичний. Потім оці повідомлення Комітету міністрів. Потім підсумки реформи, оці 5 років, про які ми говорили. Потім окрема публікація, присвячена міжобласній тюремній лікарні при Дніпровському СІЗО номер 4. Найжахливіша ситуація саме в цій лікарні. Ми це стверджуємо абсолютно відповідально. Там просто те, що там відбувається, ну, це жахливо абсолютно. Ну і далі тут є ще два таких розділи. Це короткі описи 48 конкретних судових справ, де наші адвокати намагалися домогтися того, щоб була надана адекватна медична допомога засудженим, які до нас зверталися. І опис, фрагменти звітів про моніторингові візити до 25 установ виконання покарань, які були здійснені минулого року, де йдеться саме про медичні частини. Ну, от це перша частина цієї статті. Друга частина присвячена засадам реформування пенітенціарної медицини, що, власне, треба робити, щоб вийти з цієї ситуації. Як все ж таки, яким чином передавати пенсіонарну медицину в медицину цивільну до підпорядкування Міністерства охорони здоров'я. Я перед тим, як передати слово з цього другого питання моєму колезі, нашому експерту Михайлу Романову, просто хочу навести декілька прикладів з тих, які наведені в цій книжці. Там 48 справ, але я наведу 5 прикладів, дуже коротких. Приклади стосуються або не надання медичної допомоги, або намагання звільнити засудженого, ну, який не може перебувати в основі виконання покарань. І виявляється, що це зробити вкрай важко, ну майже неможливо. Ну от один засуджений звернувся по юридичну допомогу у зв'язку з хворобою. У нього відкрита форма туберкульозу.
Проте його продовжують утримувати в загальноможливому відділенні в Одеській колонії номер 14, хоча й в ізольованому приміщенні. І це тому, що у колонії фактично відсутня медична частина. Треба його вивезти на лікування в спеціалізовану лікарню, але з цим затягують і не вивозять. Він поскаржився, адвокат одразу послав документи. Колонія почала ховати листи адвоката від засудженого, не показували їх йому. За словами адміністрації, вони не приходили. А йому самому почали погрожувати, щоб він не розголошував ситуацію в установі. І тоді він попросив адвоката більше не писати листів до колонії. Він досі, це ситуація літа минулого року, він досі перебуває в цій колонії із своєю відкритою формою. І ми все одно скаржилися вже не в колонію, а в інші установи. І адміністрація колонії на сьогодні вже бажає від нього, вибачте за вислів, здихатися і хоче його звільнити по УДО. Але поки що він не звільнений. Друга історія. От та сама Дніпровська УП номер 4 звернувся під час нашого візиту туди хворий, сказав, що потрібна термінова консультація уролога та операція на сечовому міхурі. Зараз його стан настільки поганий, що він не може приймати їжу, у нього постійне блювання, а з організму не відводиться сеча. Проте працівники медичної частини не надають йому допомоги, навіть не оглядають його, а сечовідний катетер він повинен встановлювати собі сам. Ну, про що говорити, коли в цій лікарні один фельдшер на 2000 засуджених? І за добу він навіть не може рознести всі ліки, щоб вони їх прийняли, не те, що оглядати. При цьому нашим працівникам не дали допуск до його медичної карти. І вся ця історія продовжується досі. Він досі перебуває в такому жахливому стані в цій установі. Ну, правда, після наших листів, там, щоб хоч щось почали робити щодо лікування, але ситуація не змінюється, і ми навіть не дійшли до суду, оскільки поки що ЛКК не дає висновку, що він має бути звільнений, навіть в такій ситуації. Далі, Харківська колонія номер 43 середнього рівня безпеки. Засуджений після політравми, він випадково випав з п'ятого поверху ще в 2004 році. І він, в нього купа діагнозів, я не буду їх прораховувати, це дуже довго і важко. І головне, що він має першу А-групу інвалідності з 7-го року, в 2004 році було падіння, і він в умовах колонія номер 43 не може пересуватися в інвалідному візку і себе обслуговувати. Тим не менше, знов-таки, питання його звільнення за станом здоров'я не вирішується. От з тих пір, як до нас ця історія потрапила, з вересня минулого року, ми навіть не можемо поки що до суду дійти. Бо на всіх етапах маємо проблеми з отриманням ЛКК і так далі. Аналогічна історія у засудженого у Вільнянському УВП номер 11. Не може на інвалідному візку самостійно пересуватися та себе обслуговувати, бо в колонії немає для цього умов. Інвалід першої Б-групи довічно. І так само ми не можемо дійти до суду, щоб його звільнити за станом здоров'я. Ну, в книжці всі ці історії розписані більш детально, бажаючи це можуть подивитися. Все це хождіння по муках, як наші адвокати намагаються все ж таки допомогти тим нещасним. Ще один приклад, той ж Дніпровський УВП номер 4. Засуджений переніс інсульт, після якого він справляється з природними потребами за допомогою сусіда, майже не розмовляє, самостійно не може пересуватися і обслуговувати себе. Його не звільнюють. І нарешті остання історія, яка тривала ці дні, я не включав її в прес-реліз, бо було незрозуміло, чим це закінчиться. Є в нас клієнт в Ніколаївській області, ми з 19-го року, ми намагалися його з букетом хвороб звільнити за станом здоров'я. І пройшли два кола судів, і
Навіть коли ми домоглися ЛКК, сказала так, треба звільнити. Один суд сказав, треба звільнити. Апеляційна інстанція відмовила, бо прокурор заперечував. Прокурори дуже часто в таких судах заперечують проти звільнення. Це слід підкреслити. Дуже багато таких прикладів є. Ну і от нещодавно йому стало геть погано. В нього була температура 39 тиждень. Про це повідомили адвокатку. Ми думали писати правило 39, щоб привезти в лікарню, але вона написала пост в своєму Фейсбуці. Як не диво, Ніколаївська обласна прокуратура відреагувала на це, написала їй. Вони виїхали терміново в цю колонію, номера не пам'ятаю, і його таки перевезли в реанімацію. Але в реанімації він помер. І після того, що він... А буквально 10 діб тому ЛКК дала висновок, що стан здоров'я задовільний у нього, розумієте? І ми знову не могли піти в суд з цією історією. Ну тепер вони вже заднім числом там все переробляють і намагалися його звільнити, але він помер, він не надав їм такої можливості, щоб вони вийшли сухими з цієї історії. Ну, вибачте за таку чорлуху, я перепрошую за термінологію, але це наше життя. Наше життя оцих майже 50 тисяч людей, які знаходяться за ґратами в слідчих ізоляторах і установах виконання покарань, і мають отаке до себе ставлення, і мають вкрай поганий рівень лікування. І з цим необхідно щось робити, бо ви знаєте, я коли пишу такі речі, розповідаю західним колегам, вони кажуть, слухайте, ну у вас же варварська держава. Я кажу, так, варварська. Варварська, а що нам залишається робити? Ми не можемо про це мовчати. Це все просто кричить про себе в це все. Ну, все ж таки, що ми вважаємо за необхідне робити, я хочу розповісти нашого експерта з питань пенітенціарного права, який, власне, є автором другої половини цієї книжки про те, що треба робити, Михайло Романова. Будь ласка. Доброго дня всім. Дякую за надане слово. Перш ніж перейти до того, що ж робити, хотілося б сказати два слова буквально, чому взагалі все це важливо, про те, про що ми кажемо. Чому це є важливим для пересічних громадян так само. Якщо, скажімо так, відійти від емоційної складової, то для нас всіх це є важливим, тому що всі ці люди, які відбувають покарання, вони звільняються в якийсь момент, і все, що вони з собою приносять, в тому числі і стан свого здоров'я, воно опиняється у вільному суспільстві, і вони цим з нами діляться без будь-яких обмежень. Тому те, що відбувається в установах виконання покарань, це те, що буде відбуватися згодом в якійсь частині нашого суспільства. І відповідно, якщо на це не реагувати, то наше суспільство буде поступово отримувати цей, так би мовити, імпульс. Це перший момент. І другий момент – це те, що є в нас такий принцип в кримінально-виконавчому праві взаємної відповідальності держави і засудженого. І якраз ті приклади, які були наведені зараз, вони нам демонструють, яким чином держава дотримується свого обов'язку відповідати перед засудженим. Ну, а засуджений, так щоб було зрозуміло, це просто статус особи. Так само, як і статус військовослужбовця, так само, як і статус державного службовця. Це особливий правовий статус і більш нічого. Якщо виходити правової частини. І відповідно, якщо держава таким чином ставиться до носія певного статусу, ми можемо з якимось ступенем імовірності вести мову про те, що вона може відноситися таким чином до будь-якого суб'єкта, будь-якого статусу. І це небезпечно. Це просто небезпечно з точки зору правового режиму всередині держави. Це, так би мовити, чому це важливо для нас всіх. Чому ми таку увагу цьому повинні приділяти? Не лише ті, хто цим професійно займається, а й будь-хто. Тепер стосовно того, що нам здається правильним зробити в цій сфері.
Ну, вести мову про те, що реформувати реформу вже якось так не дуже доречно, напевно, це буде така тавтологія. Тому, напевно, скоріше необхідно вести мову про зміну суті в підходах до надання медичної допомоги засудженим. І це саме те перше, з чого ми намагаємося, на що ми хочемо звернути увагу, з чого ми намагаємося, так би мовити, починати. Ми хочемо поставити мету перед цією концепцією, що повинно відбутися в результаті реформування пенітенціарної медицини. Ми вважаємо, що вона повинна стати належною, вона повинна стати адекватною і вона повинна усунути небезпеку. Небезпеку як для самих засуджених, так і для вільних громадян. І це повинна бути вирішальна частина цієї реформи, це повинно бути те, що буде визначати ті заходи, які там будуть закладені. Саме тому ми вважаємо, що там повинен бути під час зміни цієї медицини, ми вважаємо, що там акцент повинен бути на тому, щоб в пріоритеті було саме здоров'я, саме безпека тих, хто перебуває в установах виконання покарань. Що ми вважаємо за необхідне зробити? Розуміючи те, що на сьогоднішній день медична сфера взагалі також перебуває в стані перетворення, і ми переходимо до такого цифрового сервісу, який є лише надбудовою певною, оскільки в будь-якому разі медичні послуги не можуть надаватися дистанційно, вони потребують особистого контакту. Але частина їх переходить для полегшення, так би мовити, спілкування, вона переходить в цифровий формат. І ми розуміємо, що виокремити засуджених в повністю визольований такий сегмент дуже важко і це, напевно, недоцільно. Тому ми так само вважаємо, що необхідно все ж таки рухатися цим шляхом і вважаємо, що засуджені повинні все ж таки потрапляти до загальної системи e-health, отримувати декларації і інтегруватися у всі державні програми, які функціонують в цій сфері. Але для цього ми все ж таки вважаємо, що необхідне перетворення, структурне перетворення. Медична частина повинна вийти з підпорядкування ДКВС. З тих причин, на які вказали колеги, дуже доречно, дуже ґрунтовно вказали, що не може бути медична частина в підпорядкуванні ДКВС, тому що вона просто не працює в такому випадку. Тому її необхідно відтуди виводити, але вона повинна все ж таки залишитися окремим структурним підрозділом всередині Міністерства охорони здоров'я, оскільки там є велика специфіка, і її не можна робити єдиною. Важко собі уявити сімейного лікаря, який сьогодні, там, в понеділок, веде прийом у своїй лікарні, вівторок їде в колонію, веде прийом засуджених, в середу потім знов повертається в лікарню, там його очікують такі озлоблені його паства медична, оскільки вона його очікувала вчора, його не було, а він з ними щиро, так би мовити, ділиться тими захворюваннями, які він приніс з собою з колонії, це нонсенс, такого бути не може. Тому там необхідні спеціальні медичні працівники, які працюють саме там. І вони, ці працівники, дійсно будуть реєструвати засуджених, заводити на них декларацію, працювати з ними спеціально, як з тими, хто потребує медичних послуг. Це буде первинна медична ланка, яка повинна відбуватися, яка повинна працювати саме всередині установ. Другий рівень, вторинна медична допомога, він може надаватися як в спеціалізованих медичних закладах, які можна створити на базі тих закладів, які на сьогодні існують в ЦОС ДКВС. І або, якщо ці спеціальні медичні заклади не в змозі надати таку допомогу, вони можуть переводитися до цивільних закладів, в яких вже з забезпеченням дотримання там якихось режимів безпеки, режимів ізоляції, засудженим буде надаватися медична допомога, спеціальна медична допомога, фахова, яка з якихось причин не може бути надана в колоніях або в спеціальних закладах, які обслуговують колонії, скажімо так. Тобто фактично ми бачимо три варіанти. Один – це всередині колонії, другий – це в спеціалізованих медичних закладах, які належать до структурного підрозділу всередині МОЗ,
який опікується виключно місцями несвободи. І третій рівень – це в цивільних закладах, звичайних, але в окремих приміщеннях, які виділяються для таких випадків. І там вже буде надаватися, так би мовити, ну, третій рівень цієї допомоги. Умовно кажучи, тому що вона все одно вторинна, просто вона з якихось причин не може бути надана безпосередньо в установах або в лікарських закладах. Для цього ми вважаємо, було б доцільним той медичний персонал, який існує на сьогоднішній день, не звільняти, не знищувати цю існуючу систему, а спробувати шляхом переведення або звільнення, а потім прийняття на роботу в нові, вже в нове це утворення, або залучення їх, як, наприклад, тих, хто може надавати на комерційній основі, як фізичних осіб-підприємців, або там якийсь лікарський приватний заклад. Це вже технічні питання, які вирішуються, можуть вирішуватися в робітничому порядку в такому. Але все ж таки спробувати зберегти цей персонал, який розуміє і специфіку, розуміє і складнощі системи, і якщо його стимулювати і мотивувати, я впевнен, може перебудуватися і працювати з засудженим як не як засудженим, а як з хворим, якому необхідна допомога. Зберегти, залучити, мотивувати. Це потребує вкладень, це потребує фінансування, беззаперечно. Більш того, це потребує, можливо, якихось доплат і надбавок, які будуть пов'язані саме з таким специфічним режимом роботи. Але це є доцільним. І все це, ми вважаємо, може надати позитивний ефект, в тому числі і у питаннях перевиховання, які, ну, ми не можемо їх скидувати з рахунку, оскільки це все ж таки засуджені. Ми пам'ятаємо про це, вони мають певний рівень суспільної небезпеки, з ними необхідно працювати і в цьому напряму. Тобто вони повинні отримувати певний, ну, якщо так можна сказати, виправний імпульс, в тому числі і з боку медичних працівників, які здатні демонструвати людяне ставлення до них. І це може працювати як позитивний фактор. І тому в такому вигляді система, на нашу думку, має шанс. В цій книзі ми значно більш ретельно і детально описуємо цю концепцію, і сам алгоритм переходу від однієї існуючої на сьогоднішній день системи до тієї системи, яку ми бачимо як ідеальну. І крім того, ми пропонуємо низку змін в цілий ряд нормативно-правових актів і в кримінально-виконавчий кодекс, і в правила внутрішнього розпорядку, і в спеціальний наказ про надання медичної допомоги засудженим, в яких передбачаємо перенесення, скажімо так, акценту, знов-таки, з ставлення до засудженого, як до того, хто повинен страждати, на те, що медична частина не повинна його сприймати як такого. Вона його повинна сприймати як людину, яка захворіла і потребує допомоги. І більш того, така людина, тут ще є один особливий момент, на який необхідно звертати увагу і пам'ятати про нього, ця людина знаходиться під повним контролем держави. Якщо кожен з нас з вами може будь-який час прийняти рішення піти на обстеження, поспілкуватися з лікарем, отримати консультацію, там, можливо, там, якусь профілактичну, так би мовити, терапію пройти, то засуджений не має такої можливості, навіть якщо він має хворобу, як продемонстрували попередні спікери, він навіть не має в таких випадках отримати навіть ургентну допомогу, не кажучи вже про профілактичну або якусь там допоміжну терапію. Тобто всі ці моменти, вони є важливими, і зважаючи на те, що особа знаходиться під повним контролем держави, тут необхідно працювати найбільш обережно і найбільш уважно, оскільки ці обставини, з одного боку, надають можливість надавати ефективну медичну допомогу, оскільки ці особи завжди поряд, скажімо так, а з іншого боку, вони чревати тим, що там можуть бути достатньо серйозні зловживання, знов-таки, про які сьогодні достатньо повно доповіли наші колеги. Дякую, в мене поки що все. Дякую, Михайло. Чи є питання у присутніх? Є запитання з трансляції, поки, може, шановні гості думають, я зачитаю декілька.
По-перше, скільки в'язнів підписали декларацію сімейним лікарем і скільки хворих в'язнів підключені до всеукраїнської програми «Доступні ліки»? Чи є у вас у когось така інформація? Дякую, я можу так буквально коротко прокоментувати. За запевненнями зі слів працівників ЦОЗ ДКВС, така можливість є. Але ми таких фактів не встановлювали. Дякую. Ми не віримо, що така можливість є. Ще одне запитання зачитаю і дам вам. Чому в'язнів інвалідів третьої групи з їх соціальної пенсії 1934 гривні відраховують кошти за надання комунальних послуг, їм цих коштів навіть на ліки не вистачає? Ну, на це питання легко відповісти. Фінансування системи мізерне. Тобто в бюджет закладається половина від того, що треба, а реально вони отримують половину від тої половини, тобто 25%. Тому в кожній колонії є свій фонд колонії, куди відраховується половина всіх коштів, які приходять на особисті рахунки засуджених. І на ці половини саме з цих коштів і вони йдуть на оплату комунальних послуг, електрики, там, на харчування і так далі. І без цього колонія прожити, як правило, не може. Бо сама вона на себе заробити не здатна, бюджетних коштів не вистачає. Більше того, тут є ще така проблема, що навіть ті, хто працюють, в них забирають так багато коштів, що їм залишається дуже мало. Вони не в змозі платити пенсійні внески, і коли вони виходять на волю, вони не мають пенсійного стажу і не отримують пенсію. Або отримують жалюгідну пенсію. Це дуже стара проблема, яка десятки років була, і ніхто її не вирішує. Ніхто про це не думає. А що стосується того питання про декларацію, ви розумієте, тут не так все просто, як видається. Бо в тому, що я чув тих проєктах. Там передбачалося, що якщо людину затримали, вона ж має сімейного лікаря, має декларацію, і вона може до нього звертатися. Але, як правило, затриманий потрапляє зовсім в інше місце, і він не може користуватися послугами цього свого сімейного лікаря, який вже далеко від нього. Йому треба переоформлювати цю декларацію з іншим сімейним лікарем, який реально може йому, так мовити, надавати медичну допомогу. Але в нього нема такої можливості в слідчому ізоляторі. Поки що ці процедури не забезпечені. Є тільки плани. Плани є, я про них чув, щоб справді кожна людина, яка затримана, потрапляє в слідчий ізолятор, або після слідчого ізолятора потрапляє в місце виконання покарання. Вже у слідчому ізоляторі вона має отримати декларацію з сімейним лікарем і мати цю угоду, і тоді він автоматично потрапляє в цю систему eHealth, і далі він буде в цій системі. Якщо його посилають на відбувати покарання в колонію в іншому місці, він перезаключає угоду з іншим сімейним лікарем, має іншу декларацію, так далі і мешкає. Але ця така рожева картинка насправді не відповідає дійсності. Оскільки тут дуже багато перепон, починаючи з того, що у затриманих людей, скажімо, нема паспорта дуже часто. Постійно. І, тобто, щоб це було, це має бути спеціальне бажання системи, у ДКВС забезпечити, розробити і забезпечити процедуру, щоб всі, хто затримані, потрапляли, і які потрапляють в реєстр в'язнів, який нарешті створений,
щоб цей реєстр був пов'язаний з реєстром декларації, щоб люди автоматично, потрапляючи туди, мали і декларацію також. Але поки що цього не зроблено. В наших пропозиціях це є. От саме така пропозиція. Саме так вчинити. Коротше кажучи, це поки що, знаєте, з області мрій, як на мій погляд, отакі речі. Ну, певну кількість декларацій мають, думаю, що створили. Це. Я думаю, що це можливо, якщо... Ми не зустрічали. Але ми такого не бачили, розумієте? Нам ще досі не потраплявся жодний в'язень, який би мав декларацію сімейним лікарем. От просто така відповідь. Доктор, даємо слово. Вітаю всіх. Баранова Яна, президент общественной организации «Союз «Золотой век» Украины». Я тоже за 11 лет занятий тюремной темой не встретила еще ни одного вязня с укладанной декларацией по ряду причин. У меня таких три момента. Первый. Вопрос задают осужденные, которые вакцинированы. А почему? Имеем ли мы право на Е1000? Я как бы пыталась объяснить, ни в театр, ни в библиотеку, возможно, не пойдете, но книги они ведь могут купить. И запросы есть на книги. Вопрос гипотетический. Может быть, вы знаете ответ. Второй момент. Софиевская 45-я колония – это самая единственная в Украине, где отбывают люди с инвалидностью первой и второй группы. И инцидент, который там произошел, уже там подключились к нему, разбираемся. Но люди находятся с инвалидностью в тяжелейшем там состоянии. Вот ЗВИД будет в мониторе. Ну, как бы там попросила бы просто Людмилу Леонтьевну обратить внимание на этот вопрос. И третий момент не совсем к здоровью, но к здоровью тоже, пользуясь случаем. Людмила Леонтьевна, есть ли какие-то подвижки в отношении перевода наших украинцев, осужденных Украиной и оставленных Украиной же на неподконтрольной территории? Там уже смерти, и в списке людей становится уже минус один, а то и больше. Спасибо большое. Да, конечно. Дякую за запитання. Що стосується тисячі? Ну, перш за все, телефон, декларація. Цього ж нема. У того в'язня, який задає таке питання. Ну, так, ну, у них є дії загрузити. Тобто багато обставин для того, щоб вони вирішили це питання. Ми тільки що говорили про те, що у них немає декларації. Ні дій. Ну, я вам приводила приклад 16-ї колонії, що людина хоче, ну, буде звільнятися. Вона вакцинована. У неї є тільки довідка про те, що у неї зроблено дві вакцини. Все. Тобто на сьогоднішній день багато питань потрібно вирішити для того, щоб перш за все забезпечити їм здоров'я, надання медичної допомоги, а потім вже говорити про тисячу. Безумовно, це є питання. Але для того, щоб дійти до цієї тисячі, або потім до 500, може буде прийнято рішення всім смартфони купити, я ж не знаю. Ну, тобто, це є питання. Питання є. Потім щодо колонії ми записали, обов'язково звернемо на це увагу. Що стосується переводу? Про яких саме ви говорите? Про тих в'язнів, які були ще засуджені і утримуються на момент окупації? Тобто, якщо це стосується цих в'язнів, то у нас на сьогоднішній день є 456 звернень, заяв щодо переводу саме таких громадян, в тому числі 73 заяви від довічників. За свою каденцію з 18-го року я зробила таких 11 переведень, на 396 людей ми перевели. З них вже 70% відбули покарання, і вони вдома. На жаль, ну, у нас є офіційна інформація. У нас є списки і підтвердження цього. Тому ви можете користуватись будь-якою інформацією, але запитали ви мене.
І тому я вам відповідаю про те, що скільки нами зроблено, це офіційна інформація. Вони потім, люди, коли ми сюди їх переводили на мосту щастя, вони попадали перш за все в наші виправні колонії, а потім вже приймалися рішення, коли вони відбували покарання, і вони звільнялись і були вдома. На сьогодні... Бессонов, довічник, по довічниках жодного рішення тою владою прийнято не було, жодного рішення. Вони вважають, що вони по їх законах, потрібно їх засудити, і тоді, якщо буде інша міра покарання, то вони можуть їх звільнити у себе, до себе, а не так, що від їх незалежних республік і передати сюди на територію, яка контролюється Україною. Тобто по довічниках ми кожен раз, ми знаємо всі прізвища. Всі прізвища нам відомі. Але жодного рішення по них позитивного не було прийнято. Ну да, і там розказують, що то Україна брати не хоче, ми вам готові. Що хочуть, то і розповідають. На сьогоднішній день ми, ну, та робота, яка була почата в 18-му році, і в 19-му році припинилася, припинилася тому, що вони нам ці самі, ця влада говорить про те, що нібито все потрібно вирішувати через Мінський процес. От і все. Це відповідь на питання. Тобто раніше ми домовлялися самі і переводили через рішення прийняти за межами Мінського формату. На сьогоднішній день вони зв'язали, не розуміємо, хто вони, Російська Федерація, пов'язала ці процеси. Тому ми сьогодні, у нас 450 в'язнів, які полонені, знаходяться в в'язницях на окупованих територіях, в тому числі Криму і в тому числі Російської Федерації. 450. 256 зникли безвісти. І в тому числі 456, які були засуджені нам і затримані на момент окупації, які знаходяться в в'язницях на Вордло. От така ситуація. Вибачте, Яна, не можна перетворювати це в бесіду вашу. Так, шановні гості, які ще будь запитання додати, передаю питання, мікрофон я. Да. Вероніка Агеєва, скажіть, будь ласка, щиро дякую за те, що ви приділяєте увагу дотриманню медичних прав пацієнтів в містах несвободи, в кримінальних, в місцях відбування кримінальних покарань. Але скажіть, будь ласка, чи ви досліджували також порушення медичних прав людей в інших місцях несвободи, зокрема в інтернатах, де люди похилого віку знаходяться, особливо ті, які одинокі, які також інваліди. І хочу звернути ще увагу на такий заклад, у нас є під Києвом, в селищі Ясногородка, Київська міська державна адміністрація, має інтернат, де для чоловіків, які не мають постійного місця проживання, там зазвичай теж інваліди без хатки. І там теж є великі проблеми з дотриманням медичних прав. Бо людям не викликають швидку, вони не можуть домогтися, щоб їх відправили, там онкологічно хворі і таке інше. Не виділяють кошти на їх обстеження. Тобто в лікарню ще там за 2 роки можна домогтися в 8-му. А от так, щоб в онкологічний центр, де кажуть, зробіть КТ і такі-то обстеження, людина не може. Тобто да, там є теж дуже серйозні проблеми. Чи ви займалися цими питаннями? І звертаю вашу увагу, що це дуже-дуже потрібно. Бо там це фактично, особливо цей інтернат в Ясногородці, він далеко від Києва, він в лісі. Волонтерам туди важко дістатися. І це найбільш умови наближені до місць кримінального покарання. Можу так? Ви знаєте, у нас в державі 3753 місця несвободи, це станом на 1 січня 2021 року, в яких знаходяться понад 200 тисяч осіб. Ми провели в минулому році, перевірили кожне четверте, тобто 25% ми перевірили, це зробили 981 моніторинговий візит, в тому числі до всіх цих закладів, всіх видів, які ви перелічили зараз. У нас ми і перевіряємо і приватні будь-які установи,
Так, складно туди потрапляти, але ми з поліцією заходимо. 52 таких установок ми перевірили, таких реабілітаційних центрів за 2020-2021 рік. Безумовно, ми перевіряємо надання медичної допомоги. Я сама буваю, от мій представник. Зараз ми вже написали щорічну доповідь за 2021 рік, але за 2020 ви можете знайомитись на нашому сайті, вона в вільному доступі. Є, як тільки ми передамо щорічну доповідь до парламенту, вона теж буде опублікована, і ви можете це побачити. Ви можете побачити спецдоповідь по реалізації національного превентивного механізму за 2020 рік. Там є такий розділ, в тому числі до прав на медичну допомогу всіх інших установах. Безпосередньо ми кожен раз перевіряємо і медичну частину, і геріатричних інтернатів, і психіатричних закладів, і в тому числі таких, про які ви зараз говорите. Ми записали Ясногородку. Якщо буде можливість після прес-конференції, підійдіть до нас, кажіть більш адресу, щоб ми туди обов'язково виїхали. Дякую. Читати канал Кричок Олександр. Пане Євгене, з вашої доповіді ми зрозуміли, де ситуація найгірша. Ви кілька разів згадали про заклад в Дніпрі. Із ваших спостережень, а де ситуація найбільш непогана, якщо не сказати вже хороша? І як думаєте, чому? Там інше ставлення, там якісь більше фінансування, чи в чому може бути справа? Знаєте, є окремі медичні частини в деяких установах виконання покарань, де ситуація все ж таки краща, ніж в інших. Тут, розумієте, особливість оцих лікарень міжобласних, чому в них погано? Не тільки в Дніпровській, було вкрай погано в Бучанській, поки не закрили. І в Тимновській, в обласній лікарні при колоні номер 100 в Тимновці у Харківській області, і у Львівській там все дуже погано. Погано це з тим, що ця реформа, яка почалася в 2018 році, вона їм все абсолютно поламала і досі не добудувала назад в новій ситуації всі процедури. Ви уявляєте собі, наприклад, в тій Дніпровській там є хірургічні відділення, але в них не було там певних дозвілів. І вони не мали робити операції, не могли просто. І хірурги, вони працювали постійно. Вони ходили на роботу, але операції не робили. І за що вони отримали цю зарплатню? Дуже важко зрозуміти, чесно кажучи. Так само з іншими було лікарнями. Тому от саме в лікарнях міжобласних, великих, де саме вторинна допомога надається медична, там ситуація гірша. В медичних частинах, в окремих колоніях є колонії, скажімо так, більш багаті. Де є робота, люди заробляють, є якісь кошти на те, щоб підтримувати цю медичну частину. Тобто ми зустрічали ситуацію таку, що є все ж таки сильний керівник медичної частини, який дбає про неї, і у нього там порядок, розумієте. І ліки в нього є, і апаратура справна. Там. Я не кажу, що всюди так, от як ми описували. Є окремі частини, де все ж таки ситуація краща. Але загалом ця система, вона призвела до того, що навіть там, де було краще, стало значно гірше. Саме з цих причин. Розумієте? Нестача фінансування, нестача ліків, нестача персоналу. Ще була така система раніше, яку зламали, між іншим. Саме внаслідок відсутності персоналу лікарі працювали так званим вахтовим методом. Бригада лікарів їздила, об'їжджала купу колоній, і вони там затримувалися тут 2-3 дні, там 2-3 дні, бо не вистачало людей. А ці лікарі, вони працюють, вони досвідчені, і це їм було там, вони були мотивовані це робити, розумієте? Там зарплатня плюс добові плюс там. Ну і ця система працювала, і худо-бідно вирішували, тут вирішували проблему з браком кадрів.
і з браком коштів. А ви все одне, оскільки загалом система залишається в дуже такому занедбаному стані, то відповідно, ну, сказати, що є такі основи, де все добре, я навіть про жодну не можу так. Ну, це мені треба підготуватись, подивитися всі наші моніторингові візити во всі колонії, які були. Ну, я ж кажу, останні 2-3 роки медична частина завжди погана. От ці книжці ви можете взяти і зараз у мене. Там є окремий розділ про медичні частини, які ми бачили минулого року. Побачите описи. Ми підтримуємо Євгена Єхімовича в тому, що, ну, наприклад, ми не можемо сказати, назвати жодної установи, де б було гарно. Да, є трошки там краще. Ну, десь, чуть-чуть. От, знаєте. Я згадую, була непогана установа в Івано-Франківську, групи номер 12, колишній слідчий ізолятор. Так там, розумієте, їм допомагають дуже сильно одна релігійна організація – баптисти. Вони їм навіть забезпечили для всіх в'язнів і персоналу з перших днів епідемії не тільки там маски і так далі, а ще й тести вони їм закупили там. І там все було зроблено, і все вони знали. І був такий режим обробки санітарної, що вони дуже довго від ковіду оберігалися, розумієте? Ну, от така установа, номер 12. Чорськівський слідчий ізолятор, так само. Ось. Розумієте, там, де сильна адміністрація, є допомога з волі, так би мовити, фінансово суттєва, там можна собі дозволити бути краще. Я б так сказав. Так, я теж так підтримую, тому що, безумовно, там, де є підтримка ззовні, то, безумовно, краще і внутрі. А якщо ззовні немає підтримки і внутрі, там, знаєте, байдуже цьому керівництву цього закладу, ну, воно так і є. От скільки б керівників не змінювали з київському слідчому ізоляторі, ну, нічого не відбувається. Ну, ти хоч просто за мою каденцію вже 3 змінилися. Що змінилося? Нічого не змінилося. Ви ще згадаєте, скільки з них пішли за кримінальним провадженням, за хабарі, і зловживання службовим. Ну, тобто, якщо говорити про частину медичного київського СІЗО, ну, це жах. Це просто. От, ну, це такий приклад, що, ну, зайти туди просто страшно. Не то, що там перебувати, а ще лікуватися. І коли ми один раз прийшли з моніторинговим візитом, ми знайшли там людину, яка побита була, говорить, ні, він вдарився там саму стінку. Ми викликали швидко, все це зробили, а він все рівно помер. Тому що нічого не робили і не хотіли нічого робити. А ми знайшли тих лікарів в прекрасному самопочутті, пічі каву на другому поверсі, там, і для них нічого не відбувалося страшного. Друзі, дякуємо. На жаль, ми вже вичерпали маємо наш час. Маємо закінчувати. Да. Дякую вам, дуже що шкода. Ви дали можливість провести у вас цей захід. Дякую всім спікерам за прекрасні презентації. Дякую нашим слухачам за активність і зацікавленість. Я думаю, що якщо ми будемо таким чином працювати, може щось воно і сунеться на краще. Дякую. Має бути так. Дякую. Друзі, всім, до побачення. Будь ласка, коментарі поза межами.